Євгенія йде полем і немов грається пультом дистанційного керування. Лівий джойстик відповідає за рух машини вперед-назад, вліво-вправо. Правий джойстик відповідає за наклон приспособи. Насправді сапер керує багатотонною машиною для розмінування. Важкі ланцюги та зубці потужно вгризаються в землю. Міцні вали перемелюють усе на шляху, навіть металеві боєприпаси. Відбувається подрібнення ґрунту, і якщо в ґрунті є вибухонебезпечні предмети, то за допомогою валів ці вибухонебезпечні предмети подрібнюються. І або ж вони детонують, або їх подрібнює на маленькі частинки. Село Білка Тростянецької громади було окуповане в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Олена розповідає, тоді з 4-місячним малюком на руках не знала, куди бігти. Самоліти залетіли вже, як гепнуло, у мене хата хорошенько підпригнула. Діти злякались і тікати. Стріляли, по нас стріляли, бачачи, що я з коляски йду, стріляли, вистріли, летіли з калашей. Ну, малий до сих пор на всі звуки підпригує. Хоча ж дуже маленький був, ну, тим не менше підпригує. Селом рухалися величезні колони ворожої техніки. Считали перший раз 150, і назад вони ж туди-сюди їздили, і дуже багато. У мене в дворі все зривалося, стікла всі летіли, що було? Думали, що все вже. Це дуже страшно. Ми теж останній день думали виїжджати. Як нас насчитали, що у нас прильотів було десь більше 100. Далі ми не считали, що в городі, за городом, біля двора, а ми в погребі сиділи. То ночі вийшли і думаємо, що завтра поїдемо, бросимо все на світі. Одна зі стоянок для танків, артилерії, вантажівок була впритул до цього поля поблизу села. Біля дороги, біля даної ділянки стояла колона техніки Російської Федерації, яку наші хлопці розбомбили. І в подальшому стався розльот боєприпасів, які були на техніці. Внаслідок цього поле забруднене дуже великою кількістю артилерійських снарядів, противотанкових мін, противопіхотних мін і спеціальних мін. Там, де у колону поцілив Байрактар, нині згорілі залишки дерев. Майже рік це поле чекало своєї черги для розмінування. І саперам доводиться вручну проходити кожен сантиметр території. Спочатку підходить сапер, перевіряє візуальним оглядом, потім перевіряє філер, це такий пристрій, він з гнучкого або металу, алюмінія, або пластичку. Проводиться на наявність розтяжок, після чого, після попереднього огляду, він може пройти бензокосою або звичайними ножницями, сікатором. Далі вичищається ділянка, проводиться перевірка вже металодетектором. Сапери, вони за 4 місяці зробили 4 гектара. Тобто нам, грубо говоря, в місяць гектар, мінімум ще треба було 80 місяців. А це самі розумієте, це більше 6 років. А машина може пройти десь у нас до полугектара на день. Машину для дистанційного розміновування виробництва Хорватії придбали міжнародні партнери. В цій же країні сумські сапери навчались, як працювати з технікою. Обробляє вона землю глибиною до 60 сантиметрів. Якщо в тому периметрі знаходиться вибухонебезпечний предмет, він безумовно спрацьовує, але конструкція даної техніки зроблена таким чином, що вона зазнає тільки механічних невеликих пошкоджень і може далі, просто далі виконує свою роботу. І плюс повністю виключений фактор, не дай Боже, травмування або загибелі нашого піротехніка. На Сумщині після деокупації сапери обстежили понад 1 300 000 гектарів земель. Знайшли та знешкодили 8 500 вибухонебезпечних предметів. Але це лише частка забруднених земель, адже обстріли прикордоння не припиняються ні на день. У нас із зрозумілих причин обмежений доступ до 5-20-кілометрової зони. І важко уявити, яка там ситуація буде, коли ми переможемо і побачимо ті поля, ті землі, які реально будуть всіні вибухонебезпечними предметами. Саме завдяки такій техніці можна буде як можна швидше той весь російський вибухонебезпечний мусор прибрати з нашої української землі. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.